кажется, что любовь – это вне географии. Я помню диалоги Горбачева с Далай-ламой о будущем, о конце истории. Сегодня все это кажется красивой сказкой. Теперь мы свидетели новой схватки добра и зла. Як тоді на рівні української центральної влади цей процес коментувався? Я вважаю, що от в такому загальному вигляді децентралізація – це віддавання влади місцевим баронам.